Російські військові вночі поцілили в будівлі інфраструктурного об'єкта в Запоріжжі. Там сталася пожежа, повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Сьогодні пролунав дуже сильний вибух, це було десь 2:15 примірно. Я якраз прокинулася, почалася тривога, встала, побігла до дитини, але вже не спіли ми не в підвал, вже все, вибух пролунав. Уже дуже гучно було. Слава Богу, вікна цілі, все ціло, в нашу сторону нічого не пішло. Десь приблизно у 2-й годині ночі страшно злякались, в коридорі сиділи півчаса. Вікна цілі, все в порядку, але сигналізація спрацювала в машини.